Вітаю в ефірі ЮА Тернопіль. Новини у студії працює Марія Котенко. Указ про приєднання парафії Сураської парафії церкви Різдва Пресвятої Богородиці села Сураш Шумського району до Православної церкви України сьогодні підписав архієпископ Тернопільський і Кременецький Православної церкви України Нестор. Прохання про це подали жителі села. Як повідомив один із них Олександр Михальчук, перейти до Православної церкви України виявили бажання 884 із 1100 опитаних парафіян храму. Детальніше розповість архієпископ Тернопільський і Кременецький Православної церкви України Нестор. Сьогодні ця громада отримала указ про прийняття до Української церкви. Звичайно, що це ще не є повний пакет документів, який потрібний для цього, тому що ще буде виготовлятися статут і всі відповідні документи, пов'язані з статутом, але з канонічної точки зору вони вже є, належать до Української церкви, до Православної церкви України. Громада очікувала, що з ними перейде священник. На жаль, цього не сталося, хоча, можливо, що священника є шанси прийняти таке рішення, але якщо його рішення буде тверде залишатися з російською церквою, то, звичайно, ніхто на нього тиснути чи якось змушувати не буде. І вже в найближчий час буде призначений новий священник і буде звершувати богослужіння в храмі Різдва Пресвятої Богородиці села Сураш. Зазначу, за словами завідувача канцелярією Тернопільської єпархії Володимира Зубілевича, після надання томосу до Православної церкви України з Російської церкви на Тернопільщині перейшли 8 релігійних громад. Першими перейшли дві громади села Трибухівці Бучацького району 26 грудня 2018 року. Ці релігійні громади провели збори і проголосували за перехід, повідомив настоятель храму цього села отець Степан Татарин. 11 січня цього року владика Нестор ухвалив звернення парафіян церкви Покрови Пресвятої Богородиці села Кордишів Шумського району щодо переходу до Православної церкви України. 14 січня до Православної церкви України перейшла громада села Гніздичне з Бараського району. Січня до Православної церкви України перейшла громада села Онишківці Шумського району. І 21 січня релігійні громади сіл Ростоки Кременецького району, Радошівка і Бриків Шумського району. Сюжет про це дивіться о 17-й годині. Сьогодні Галицький районний суд Львова відсторонив від роботи хірурга Жидачівської районної лікарні Юрія Михайлюка, якого підозрюють у службовій недбалості, що призвела до смерті 12-річного Романа Кулака, повідомив батько загиблого хлопчика Володимир Кулак. Тут є докази на висновках комісійної судово-медичної експертизи, де було неналежне, недбало виконання своїх професійних обов'язків. Лікар давав клятву лікувати, лікар давав відноситися до пацієнта не так байдуже. Байдужість вбиває. Якраз їхня байдужість, бо вони собі махнули рукою, що нічого в нього там немає. Так я втратив дитину. Не хочу, щоб хтось інший так переживав таку біль, що секундно, як я. Адвокат лікаря Юрія Михайлюка Олег Мицик повідомив, що подаватиме апеляцію. Сьогодні суд, не дивлячись на двохденний розгляд, прийняв рішення про відсторонення. Ми не маємо тексту, не маємо мотивації суду. І природньо, що будемо оскаржувати, оскільки ми не визнавали цього, подавали свої заперечення, обов'язково подамо апеляційну скаргу. Законодавець каже, що відсторонити від посади можна тоді, коли роботою можна перешкодити встановленню істини. Є інтереси людини, його батьків, яких він утримує, є інтереси громади, бо є певна кількість лікарів, і все це треба враховувати. Зазначу, 4 січня цього року з рішенням Галицького районного суду Юрія Михайлюка відсторонили від роботи. 14 січня апеляційний суд Львова це рішення скасував. І лікар знову почав працювати. З процесуальним прокурором підготуватися і, можливо, звернутися повторно.
За словами батька Романа Кулака Володимира, 20 червня 2017 року хлопчик скаржився на біль у животі. Тоді його привезли у Жидачівську районну лікарню, де дитину лікував Юрій Михайлюк. Медики Жидачівської районної лікарні діагностували у хлопчика отруєння і тепловий удар. 21 червня Романа перевезли у Львівську обласну дитячу лікарню «Охмадит». Там лікарі діагностували у нього заворот тонкого кишечника, провели дві операції, але хлопчика не врятували. 27 червня Роман Кулак помер. Також 7 грудня 2017 року клінічна експертна комісія Міністерства охорони здоров'я України підтвердила, що дії 4 медиків, інфекціоніста, педіатра і 2 хірургів з Жидачівської районної лікарні спричинили смерть 12-річного Романа, розповів Володимир Кулак. Сьогодні у Бережанах стартує пластовий захід «Пам'ятай про крути». Він відбуватиметься впродовж 3 днів з 25 до 27 січня. У програмі «Смолоскипна хода нічним містом», «Теренова гра», «Пластова ватра», повідомив організатор заходу Роман Вакиряк. Початком нашого заходу буде величезна масштабна смолоскипна хода по нічних Бережанах. Починається вона біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку і також буде проходити місцями різними значними місцями нашого славного міста. Закінчуємо ми її на кладовищі біля могили нашого сучасного героя, який загинув в зоні АТО, Олександра Філя. Далі по програмі ми забираємо наших учасників, їх чекає така відпочинкова розважальна програма, можна так сказати, де вони зможуть ближче познайомитися один з одним на наших цікавих тематичних ватрах, також переглянути документальні фільми, присвячені бою під крутами і сучасній війні. Далі чекає цікава історична гутірка на тему, взагалі, для чого ми проводимо такі заходи. У нас запрошені фахові інструктори, фахові історики. Також завтра в нас передбачається цікавий і навчальний день, де будуть запрошені люди, які мають великий бойовий досвід в зоні АТО. Вони для них привезуть для наших учасників дуже хорошу матеріальну базу і проведуть для них спеціалізований вишкіл по різних ділянках. Це в нас буде приходити приблизно до 3-ї години. Після чого ми всі дружно вирушаємо в місто, де в Березанському будинку культури нас чекатиме славний гурт «Корея Козацька», які також співають дуже цікаві тематичні пісні. Ми всі туди запрошені. Ми будемо відвідувати їхній концерт. Після цього ми знову таки повертаємося до місця нашої ночівлі, де знову таки нас будуть чекати нові люди, нові історики, нові інструктори, які будуть розповідати нашим учасникам взагалі, для чого варто відвідувати подібні вишколи, для чого варто вивчати історію України, для чого ми повинні зараз тримати наш національно-патріотичний дух на високому рівні. І до новин спорту. Сьогодні о 15:30 на Кубку світу з біатлону в італійському місті Андгольц-Антерсельва відбудеться гонка-спринт на дистанції 10 кілометрів серед чоловіків. Змагатиметься біатлоніст з Тернопільщини Дмитро Підручний. Трансляцію гонки ви зможете переглянути на UA-біатлон. Зазначу, вчора в Андгольц-Антерсельві розпочався 6-й етап Кубку світу з біатлону. Участь у ньому беруть 9 українських спортсменів, 4 чоловіків і 5 жінок. Серед них 3 спортсменів з Тернопільщини – Дмитро Підручний, Олена Підгрушна та Анастасія Меркушина. Вчора відбулась гонка-спринт на дистанції 7,5 кілометрів серед жінок. Наша Олена Підгрушна стартувала під номером 9. Лежачи, вона відстрілялась без промахів у стійці з 2 промахами. Після зійшла з дистанції. Ще одна спортсменка з Тернопільщини – Анастасія Меркушина стартувала під 77 номером. Лежачи, відстрілялась з 1 промахом у стійці без жодного промаху. І фінішувала 35-ю, програючи лідеру гонки з Чехії Маркеті Давидовій у 1 хвилину 27 секунд. Другою фінішувала Кайса Маккіанен з Фінляндії, а 3-ю – Марте Осблю Ройселанд з Норвегії. За результатами вчорашньої гонки спринту у загальному рейтингу Кубку світу серед жінок перша трійка залишилась без змін. На першому місці італійка Доротея Вірер, на другому італійка Ліза Вітоці, на третьому словацька біатлоністка Пауліна Фіалкова. Олена Підгрушна змістилась на 2 позиції, зараз займає 30-те місце.
Анастасія Меркушина на 36-му місці, Юлія Джиман на 37-му, Віта Семеренко на 38-му, Валентина Семеренко на 42-му місці і Юлія Журавок на 65-му. Загальний рейтинг Кубку світу серед чоловіків поки що без змін. На першому місці норвежець Йоханнес Тінгнес Бьюа, на другому росіянин Олександр Логінов, на третьому француз Мартен Фуркарт. Українські біатлоністи посідають такі місця. Тернополянин Дмитро Підручний на 26-му місці, Артем Прима на 35-му, на 42-му місці Сергій Семенов та Артем Тищенко на 74-му місці. Це всі новини випуску. Більше новин уже побачите о 17-й годині та на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.